Я своє відпрацював. Я дивлюсь на нашу політичну тусовку, яка є в Україні. Сюди жах повертатися. Я дивуюсь тим кандидатам новим, які сьогодні є. Що вони в цій ситуації можуть зробити? Вам не подобається ситуація, який розклад, такий політичний, так? Я не знаю, як з цим парламентом можна про щось домовлятися. Я не бачу в нашій політичній еліті єдиного стратегічного курсу розвитку країни. Оце жах. Єдиного. І ще одне коротесне запитання. Як вам живеться в Україні без Кучми? Це те, що постійно декларували раніше. Ну, напевно, краще, ніж пересічному громадянину. Але з точки зору, якщо, так сказати, подивитись, завтрашній день, то мені не зовсім комфортно. Бо я це я, а є ще мої діти, внуки і так далі.